Да, 200-я бригада. Символічно. Символічна 200-я бригада. Прийшла і пішла далі 200-тись. Вони кинули? Так, да, кинули техніку, втікаючи під нашими обстрілами. Скільки одиниць техніки? Близько 30 одиниць. Танки, МТЛБ, КАМАЗи, Урали. Чого тут синьо-жовтий знак на тому танку? Це вже наші намалювали для місцевих, щоб показати, що танк не несе загрози. Цей танк можна теоретично взяти до українського озброєння? Звичайно, звичайно. Т-80 БВМ, остання модифікація російських танків Т-80. Тепловізійним прицілом. Їхні танки такі є, саме цінні. Танки, да? Так. А оцей там Буратіно якісь чи що? Так, Буратіно забрали також. Буратіно, танки, бензовози, КАМАЗи, куча техніки. Так, повні бензовози, повні дизеля і бензину. Угу. Більше дизеля, звичайно.